US НАТО. Тут серьезно? Да, да, война, Россия воюет с НАТО. И что, як там? Ну, як там что? Ну, россияне что? 70 тысяч військових загинуло. Всі ракети майже витратили вони. Багато техніки поламано, підірвано, поламано. Ось така ситуація. Говорять, а що НАТО? Ну що НАТО? НАТО ще не під'їхало.